Відкриваючи засідання колегії, прокурор області Дмитро Лубчук зазначив, що суспільство потребує ефективних та рішучих змін в роботі правоохоронних органів. Уперше запрошено молодих спеціалістів, які працюють в органах прокуратури, адже їм належить здійснити актуальні реформи в розкритті злочинів, які мають резонансний ефект. Бо суспільство чекає не лише структурної перебудови, а й підвищення ролі та авторитету державних службовців у виконанні своїх важливих завдань. За 11 місяців поточного року на 20% зросла кількість умисних вбивств з 41 до 49, і 5 з них досі не розкрито. Причому впродовж року зависить розкриття лише одного вбивства минулих років. Нас особливо турбує резонансний ряд вбивств, це і таксиста в Житомирі, по Бердичеву, на превеликий жаль, він залишається вже більше 4 місяців не розкритим, а також одне з два вбивства по місту Новоград-Волинському. Послаблена робота в розкритті тяжких та особливо тяжких злочинів. І це подекуди відбувається через інертність, невимогливість та поблажливість в роботі слідчих та тих осіб, які здійснюють оперативно слідчі дії. Особливу увагу необхідно приділяти активізації даної роботи. Отже, питома вага обвинувальних актів, направлених до суду з угодами про визнання винуватості у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів, становить лише 8,1%, у провадженні інших категорій – 24%. Низький рівень цієї роботи у Бердичівському – 1,3%, Коростишівському – 3,4%, Малинському – 2%. І 9% районів. Заслухано прокурорів тих районів та міст, де найгірші показники в розкритті резонансних злочинів. Давайте, немає чим тут вам тішитися, вам не почати краю роботи у вас і по цій категорії справ. Домовилися? Домовилися, працюємо. Будь ласка, сідайте. Вимогливість і відповідальність. Посилена робота щодо виконання законів України. Наступальні заходи в боротьбі із злочинцями та хабарниками – орієнтири, які і визначені для правоохоронців під час засідання колегії обласної прокуратури.